Олександр Лесь, оточив нас дужий ворог, покосив усі квітки, обіцяли нам підмогу, не наспіли козаки. Обіцяли нам набої, ах, коли б вони були, ми, напевне, їх розбили б, бо ми бились, як орли. Десь захована там зброя, десь закопана в землі, ми тепер ідем шукати, і ми знайдемо її. Ну, а ти, як прийдеш в місто моїй матері, скажи, син твій впав в бою, як лицар, гордо буті, не тужи. А тепер прощай, я військо за собою поведу, я отаман, я вестиму, зброї перше я знайду. Мов крило простяг він руку, блиснув шаблею в руці, крикнув голосний дзвінко, по набої, молодці! Наче скошені косою в полі чистому квітки, як один, почувши голос, повставали вояки і пішли шукати зброї. Спів поволі затихав, срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав.